Зазвичай у своїй роботі вони не зустрічаються. Але сьогодні рятувальники та освітяни Кіровоградщини зібрались в одній залі, аби покращити навички та знання з домедичної допомоги. Тренінг організували міжнародна організація «Актед» та Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Навчання для отримання статусу інструктора відбувається в кілька етапів. Спочатку певний етап, який стосується ознайомлення з структурою викладацького матеріалу і певних речей, які стосуються правильної комунікації з курсантами і вимог до успішного навчання дорослих. І вже в другій половині дня ми даємо їм можливість повикладати і попроводити такі міні-заняття на теми з надання допомоги з проведення реанімаційних заходів. Основна мета тренінгу – навчити курсантів ефективно викладати курс своїм підлеглим. Ми намагаємося дати розуміння того, що інструктор навчає в першу чергу практичні частини. Ми даємо саме практичні навички людям, яких тренуємо. І ось на це основну увагу їх звертаємо. І вони мають в подальшому перевіряти ефективність засвоєного матеріалу. В інструкторських заняттях тренери використовують сучасні методики. Стежте за тайм і намагайтеся. Ви те за саме все дуже круто кажете. Тобто у вас є структура. Пройти навчання вирішив заступник начальника пожежно-рятувальної частини Микола Гунька. Будь-яка домедична допомога для працівників ДСНС є дуже важливою, тому що ми стикаємося з різними життєвими ситуаціями. Це може будь-які пожежі, як і надання допомоги, так і ліквідація таких надзвичайних ситуацій, де в будь-якому випадку можуть бути потерпілі або люди, які потребують допомоги. Тому будь-яка медична освіта, медичні курси нам дуже потрібні. По завершенню навчання учні отримають міжнародний сертифікат інструктора, який надасть їм право викладати. Крім Кропивницького, такі курси Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги проведе у 6 містах України. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН.